Тиждень минув після закінчення локдауну в Україні. Харків повернувся до активного життя. З певними карантинними обмеженнями відкрили двері для відвідувачів, крамниці, кав'ярні та ресторани. Як малий бізнес пережив період повного припинення роботи, дізнавались наші журналісти. Тільки-но ми зайшли у кімнату до єнотів, як одразу стали центром уваги. Всі кишені, бар та Ліза перевірили одразу, а також мікрофон на міцність. Тварини дуже скучили за спілкуванням, поки в країні тривав локдаун і кав'ярня не працювала. Єнотики першим часом відпочивали, а потім дуже засумували. Їм дуже не вистачало людей. І постійно, коли приходиш, вони аж вибігають, вони хочуть спілкуватися, тому що їм було сумно. І нам, ну, ми звикли, і постійно потрібно рухатися, постійні гості, тому що дуже соціальні всі, і нам дуже не вистачало наших гостей. І якщо інші заклади харчування могли робити на винос чи доставку, то кав'ярня з єнотами такої можливості не мала, адже її головна концепція побудована саме на спілкуванні з тваринами. До нас люди приходять саме погратися з нашими улюбленцями, і ніхто не буде нас замовляти. Коли є можливість, є аналоги дешевих доставок, дешевих ресторанів, якихось закладів харчування, а ми не можемо конкурувати в цьому напрямку, і ми, на жаль, просто зачинялися. Але дякувати нашому власнику приміщення, орендодавцю, він нам зробив знижку, і ми не несли суттєві збитки. Вони, звичайно, були, але це нам дуже допомогло пережити і впоратися, і витримати. Також під час локдауну допомагали і постійні відвідувачі закладу, переважно ласощами та смаколиками для єнотів. При всьому при цьому збитки закладу сягали понад 50%. Це дуже сумно. Ми не отримуємо ніяких від держави, від області, від навіть міста Харкова, ніякої підтримки. Ми не маємо підтримки для приватних підприємців, ми не маємо підтримки для закладів громадського харчування, ніяких дотацій, виплат. Ми не можемо нічого отримати. Була там до Нового року 8 тисяч, і це там віддати зарплату одній людині. Витрати цього закладу на місяць складають близько 100 тисяч гривень. Тож, щоб залишитись, як то кажуть, на плаву, під час минулого локдауну Марк підробляв кур'єром. Під час цього локдауну вирішив приділити увагу родині. Ми закручувалися гайки як могли і чекали, щоб розкачатися і знову вийти хоч якийсь надходження і плюс. Тому приходилося стояти самому за барі, самому працювати у єнотів. Моя дівчина мені допомагає, працює тут. А вона працює в єнотів так само, і це вже перетворилося повністю сімейний бізнес, коли хлопець за баром стоїть, дівчина у єнотів, і більше персоналу немає. Тільки через декілька місяців ми змогли добирати персонал і вийшли за там на 3-4 людини додатково. Але все одно навіть цей бізнес не дає ніякої можливості сім'ї розвиватися, тому що чи я працюю, чи вона працює. Сумісних вихідних немає. Тож для бізнесу локдаун став мінусом, проте для відносин безперечно плюсом, підсумовує Марк. Юлія Котелевська, Євген Сиріков, Вечірні новини.